Новини спорту на 34-му представляє салон краси нового формату «Енігма». «Енігма» – все для вашої краси та молодості. Мої вітання у неділю пізно увечері. До Дніпропетровська повернулися футболісти Дніпра. У команди Хуана Рамоса завершився перший тренувальний збір в Марбелії. 5 днів гравці будуть не тільки відпочивати, а й виконувати індивідуальні завдання для того, аби розпочати другий збір у гарних кондиціях. 11 лютого Дніпро знову вилетить до Іспанії, де тренуватиметься до 25 лютого. Ми добросовісно отработали, що нас впереді ще один збір чекає. Я сподіваюся, що ту роботу, яку ми зробили, вона нам принесе пользу і результат буде той, який від нас чекають. У фіналі розіграшу Кубка міста з мініфутболу зіграють команди СВК і Вибір Монопак. Саме ці два колективи стали переможцями напружених півфінальних поєдинків. Обидва, до речі, завершилися пробиттям після матчових пенальті. Про перебіг подій кубкових футзальних баталій розповідає Сергій Теодорович. 2 роки поспіль у фінальних матчах Кубка Дніпропетровська зустрічаються команди «Лад» і «Вибір». Цього разу заочний спір цих колективів, як завжди, втрутилися Катеринослав Хліб і ДПА. І навіть дві команди дивізіону В – «Легіон» і «Град», а також ще один клуб прем'єр-ліги СВК. Саме два останніх стали авторами гучних сенсацій. СВК вже перемагав «Лад» у чемпіонаті, тож суперники по кубку добре знали один одного. Гра вийшла цікавою і безкомпромісною. Команди завзято атакували ворота супротивника, проте в основний час переможця так і не виявили. Нічия 2-2. У складі «Лада» відзначилися Федір Пилипів і Олександр Кабаненко. За СВК двічі забив Едуард Кулик. У серії післяматчевих шестиметрових по 5 ударів знову рівновага 5-5. А от за пострілами до першого промаху кращими були гравці СВК. Підсумковий результат 8-7 на користь команди представника «Хімпрому». Вийшла дуже така красочна гра, атакуючий футбол показали обі команди. Естественно, тяжело было против чемпиона. Ну, я считаю, что повезло немножко, что мы когда-то уже их обыграли в чемпионате города. Поэтому немножечко ознакомились с их стилем игры. Вот. Ну, ключевым моментом, конечно же, были пенальти и вратарь, который свою точку потащил. В іншому півфіналі боротьба була не менш цікавою. Рахунок зустрічі не відображає всю кількість гольових моментів, які були створені біля воріт кожної з команд. Кубкові матчі якраз і відзначаються непоступливістю суперників. Вибір «Монопак» і «Град» ще раз підтвердили цю тезу. У кожному епізоді гравці обох колективів віддавалися на 100%. Мабуть, тому і було забито лише 2 м'ячі. У складі вибору відзначився Андрій Неруш на 4-й хвилині поєдинку. Вже на 5-й поновив статус-кво радівець Олександр Дворяненко. До кінця гри рахунок так і не змінився, нічия 1-1. У серії пенальті дався знаки промах гравця «Града» у першій же спробі. У підсумку 5-4 на користь вибору. І таким чином «Град» отримав великий досвід у протистояннях з командами прем'єр-ліги. А вибір «Монопак» у матчі з СВК спробує підкорити кубкову вершину. Хорошо настраювалися на гру і всім ми предупреждали, що команда хороша. Ну, просто так, будь який дивізіон, всі ігри виграти невозможно, як от команда. І я смотрел, показувала таку хорошу контратакуючу ігру, так скажемо. В кінці могли пропустити і по пенальті проіграти. Тобто, я говорю, команда хороша команда «Град». Конечно, наша команда очень довольна, потому что мы заявились для того, чтобы попробовать свои силы на фоне команд премьер-лиги, поэтому я считаю, что успешно мы выступили. И я думаю, мы достойны в следующем году участвовать в премьер-лиге, поэтому мы довольны результатом. На один крок ближче до фіналу 4-х Кубка баскетбольної суперліги став дніпропетровський клуб «БК Дніпро». У першому матчі чвертьфінального двобою переміг в гостях воскресенський «Хімік» з рахунком 88-78. Комфортну різницю у рахунку дніпряни здобули не в останню чергу завдяки Стіву Бурту. Даний поєдинок американець з українським паспортом провів просто фантастично. 38 очок та 4 перехоплення. Втім, «Хімік» не відразу склав зброю. У першій чверті господарі силами Макгі та Террі перемогли гостів 19-16. Після цього на майданчику була лише одна команда «Дніпро». Отже, Вікторія з перевагою плюс 10 пунктів напередодні матчу відповіді, який відбудеться на Метеорі у середу 8 лютого. Тим не менш, перемогою своїх підопічних наставник дніпрян Денис Журавльов залишився незадоволений та зробив дещо несподівані коментарі на післяматчовій прес-конференції. Чемпіонат
лично для меня мало интересен, потому что он как-то превращается в какое-то посмешище. У нас очень, оказывается, у нас можно ударить человека в лицо за 2000 гривен. Оказывается, у нас можно плюнуть в человека за 2 штрафных, иногда за 4. Я остаюсь в этом чемпионате только потому, что я дал обязательства перед людьми, и я должен их выполнить. И, честно говоря, для меня и сегодняшняя игра была каким-то очередным проведением времени просто. Це останнє повідомлення. Про спорт далі буде більше. Хай вам щастить і ще побачимося. Новини спорту на 34-му представляє салон краси нового формату «Енігма». «Енігма» – все для вашої краси та молодості.